Добрий вечір усім. Ну що, ми починаємо починаємо трансляцію матчу між колективами Dota All Stars International та Lehman Dogs. Це перший взагалі-то стрім українською мовою, тому будь ласка, заходьте, розташовуйтесь, щоб вам було більш комфортніше, і ми розпочинаємо. По-перше, з предісторію усієї цієї справи. Це наш перший офіційний каст з самого серця, конкретно цього матчу, каст українською мовою, бо російськомовні коментатори, які могли б транслювати цей ефір, вже є, це студія StarLadder, ось. А нам для того, щоб трохи розширити лінгвістичні рамки та для того, щоб дати можливість україномовному ком'юніті також насолоджуватися матчами рідною для них та більш комфортнішою мовою, дали можливість транслювати цей матч українською. Ну, для нас, безумовно, це плюс, бо це перший, ще раз перший офіційний каст від студії Гракам ТВ. На мікрофон Андрух, і розпочинаємо обговорювати саме цей матч. Dota All Stars International вже забрали собі Queen of Pain, також Beastmaster Shadow Demon'ом відійшли до піку Dota All Stars, і Lehman Dogs відповіли Ліоном, Bristol Beck'ом, Shadow Fiend'ом та Dazzle'ом. З боку Lehman Dogs до бану пішли у нас Tusk, Gyrocopter, Pugna і Лішрак, ну і з боку Dota All Stars до бану пішли Wisp, Undying, Nature's Prophet та також Lone Druid. Ну, за лайнами давайте розберемося. Shadow Fiend, мабуть, у Lehman Dogs піде на мідлейн, куди ще йому йти, не зрозуміло. Ліон з Дазлом будуть сапортити, ну мені здається, що Bristol Beck'а, офлейнера Lehman Dogs ще собі доберуть. Чи, можливо, Bristol Beck піде разом із Дазлом, наприклад, у Хардлейн, а до Ліона ще одного керрі мають забрати Lehman Dogs. Подивимося, подгадати можливості, ну, я думаю, що немає, щоб не помилитися. Dota All Stars, Queen of Pain, мабуть, будуть відправляти на мідлейн, а Beastmaster піде у нас на важку лінію. Shadow Demon, звісно ж, буде саппортити, і здається мені, що Мірана має за таким піком з'явитися у Dota All Stars International. Бо, звісно ж, кого ще брати, як не Мірану під Shadow Demon. Чи може Кунка? Подивимося. Лішака до бані Lehman Dogs відправили, тому Мірана мені найбільш вдалим вдалим вибором, здається, у цій схемі. Вперше стрім на українському слышу. Звісно ж. Де б ти ще його почув? Четвертий пік. Чогось до Dota All Stars думають, щось вирішують. Ну що тут вирішувати? Пік Мірану та GG Easy. Go next. Admiral Kunkka. Кунка. Все ж таки Кунка. З більш-менш лейтовим потенціалом, трохи потужнішим, ніж у Мірани. Бо самі розумієте, що сплеш демедж від Кунки це просто ховайся. Shadow Demon, а не Shadow Demon. Такі лінгвісти зібралися у нас в чаті. Дякую. Добре, буду мати на увазі це. Що, останні бани? Останні бани за розташуванням по лайнам героїв колективу Dota All Stars. Більш-менш ситуація вже прояснюється. Queen of Pain, Midlane, Beastmaster, я думаю, офлейн, швидше за все. Ну і Shadow Demon разом із Кункою на легку лінію. Віверн від Lehman Dogs потрапляє у бан, ну і останній бан від колективу Dota All Stars. Ну, тут у нас протистояння має бути просто відчайдушним якимось, бо якщо комбінація Dota All Stars зайде, якщо реалізація цієї, мабуть, тріпли, перш за все,
буде вдалою, то не зрозуміло, як Лемон Докс мають зупиняти Кунку. 20 секунд є у Dota All Stars на те, щоб відправити до бані останнього героя. Це має бути Керрі, мені здається, чи... Не зрозуміло. Все ж таки, я думаю, що Лемон Докс мають Брістл Бека разом із Дазлом відправити у Хардлейн. А Шадоу Фінт Мідлейн і Ліон з одним Керрі може легку лінію відстояти. Ну, подивимося. Фінікс потрапляє до бану у нас від Dota All Stars. Тому не вірять вони, що Брістл Бек може у нас у флейм бути навіть разом із одним саппортом. Ну, також є такий варіант. Є. Клокверк для Лемон Докс. Все-таки офлейн не вистачало цьому колективу. Ну і останній пік від Dota All Stars International. Олдскульний колектив. Це просто якийсь сум за олдовою Warcraft 3 дотою від російського колективу. Ну, подивимося. Мабуть, це буде саппорт, ну, який буде на лайні разом з Кункою та Shadow Demon'ом стояти у нас. Трохи лишилося часу. Луна. Нафіг тих саппортів. Луна у нас буде в піку Dota All Stars International. БЗЗ забирає собі одразу Луну, Фентезі бере Shadow Demon'а, Міреч буде грати на Кунки. А ви питання 15 літ. Це Beastmaster і QW. У нас на Dota, QW у нас на Queen of Pain. Ну і Лемон Докс. Стеф Стайл забирає собі Ліона. Аднан Януза. Решітка 44 забирає собі Брістл Бек. Ескіл буде грати на Shadow Fiend'є. Ну, 44 для мене буде Брістл Бек. Ніяких Аднайнанузи. Так, ну і завершуємо цей лист героїв. Одну хвилиночку. Ескіл забирає Shadow Fiend'а. Шрілі буде грати на Клоквірку. І РТРД Кіксі буде грати на Дазлі. Все. Пограємо. Ми взагалі розібралися. Тепер невеличке питання стосовно лайнів та розташування героїв на цих лайнах. Ну, з боку Лемон Докс взагалі все зрозуміло. Клокверк відправляється у нас у хардлейн. На легкій лінії буде Брістл Бек заробляти гроші, та Experience SF буде у мідлейні. Ну і саппорт Стеф Стайл на Ліоні та РТРД Кіксі на Дазль будуть саппортити, звісно ж, Брістл Бека. Так, відвалився у нас Queen of Pain. QW вже перезаходить. Beastmaster офлейн вже є. Питання 15 літ. Скільки можна, що за нік. І Фентезі на Shadow Demon'і разом із Кункою буде саппортити Луну, на якій грає БЗЗ. Ситуація приємна у Dota All Stars стосовно піку, бо є на ранніх етапах чим вбивати, є чим чіпляти, чим дізейбл робити. Я кажу, звісно ж, про Disruption та Торент від Мірачі, ну і Люсін Бім від Луни, який ніхто не відміняв і не може відмінити, бо заради цього артефакту, заради цього скілу на ранніх та, в принципі, на лейт-етапах брали цього героя. Луна у нас не тільки фіздемеджем може завдати дійсно серйозної шкоди своїм опонентам, а й завдяки Еклипсу. Що, перший у нас файт. Файт такий невеличкий, лише Фентезі трохи продамажили. QW забирає першу баунті руну на топ-лейн. На нижньому лайні Таня 15 літ. Тепер у нас з баунті руною. Ну і QW женуть просто на власний хайграунд. Далі погоня за Фентезі. Фентезі не боїться, бо розуміє, що тут немає, по-перше, батарея асауту, а по-друге, у нього є дізрапшн. Тобто СД тут не може встряти жодного разу.
Empire's middle tower is under attack. Дота All Stars вже перемагає на 600 за золотом, за експіріенсом 350 також для російського колективу. Ну, Лімандокс трошечки поступається, ну, зрозуміло, чому поступається. Бо, по-перше, Стеф Стайл взагалі не фармить, не з'являється у нас на лайні, не отримує ані золота, ані експіріенса. Ну, і та ж сама ситуація і з Дазлом. Дазл також першого левелу навіть не підходить близько до Брістлбека. Усі гроші, уся слава дістається, звісно ж. Тут Брістлбеку, ну, для цього її поставили на лайні. Я думаю, що треба якось переміститися даблі саппортів, що взагалі-то гаяти час у власному лісі. Ну, один може працювати на відводи, інший має піти звідси і просапортити, наприклад, того ж самого Клокверка, бо ситуація у нього, ну, вкрай важка. Тріпл від Dota All Stars, від Луни, Міреч і СД. Це неприємно, дуже неприємно. По перший левел у Швірі. І фентезі починає просто над Клокверком знущатися. Ну, Disruption пішов у нас на Клокверка. Половину хп вже втратив у нас у флейнер колективу Lemon Dogs. Ну і Міреч. Куди дістав торрентом, туди і поставив його. Звісно ж, тут не... Проблема з розрахунком, я думаю, у саппорта колективу Dota All Stars просто не вистачило трохи ренджу. Ну і на Хейст, на руні Хейст, Дазл спіймали фентезі можуть тут і вбити. Торрент у нас пішов від Міреч. На торрент не потрапляє Дазл, а ось у фентезі є проблеми, чи зможе з ними взагалі-то вправитися СД. Подивимося зараз. Стеф Стайл вже обходить у нас СД, десь тут трохи схожа ситуація на ФБ. Ні, заходить у нас за одне з дерев фентезі. Не вдалося зробити тип-аут і мають його забирати. Ще один удар від Ліона. Забирають СД. Dota All Stars втрачає можливість зробити ФБ. Як вони не намагалися це зробити, як їм не кортіло це зробити, не вдалося. Втратили можливість зробити ФБ своєчасно і після цього ще й віддали, ну так, добряче золото та експіріенсу своїм опонентам. QW просідає у нас за хелспойнтами, має чи принести собі банку, чи взагалі-то піти відпиватися під фонтан, бо зараз можуть бути проблеми. Один невдалий крок від Queen of Pain і той самий Shadow Race від SF може поставити хрест на Queen of Pain. Подивіться, що робиться із експіріенсом Queen of Pain. Квопа вже п'ятий з копійками, SF тільки-но бере четвертий левел. 17 на 11 у Queen of Pain і 12 на 2 у Ескіла, але це тільки-но з'явилося, коли підійшов саппорт, коли допоміг Есефу якось там зі своїми справами розібратися. У БЗЗ 23 на 13, він на першому місці за Кріпстатом, 19 на 1 у Брістлбека, навіть не хочу вголос цей нік називати. Ну і 19 на 11, а ви питання 15 літ. Ховайся в житню. QW 19 на 11. В той час SF вже ближче підходить до мідлейнера Dota All Stars. У нього 17 на 3. Клокверку, подивіться, що робиться із Шрілі. Шрілі просто не має взагалі-то змоги підійти близько до кріпів. Тут проблеми, ну, просто невиразні. Невиразні дії Lemon Dogs зробили проблеми Клокверку. Тепер ви бачите, перший кріп на п'ятій хвилині. Майже під кінець цієї самої п'ятої хвилини. Перший кріп, ну, хоча жодної смерті, це вже плюс для офлейна. Ну і подивіться на протилежну ситуацію. 20 на 6 у Бісмастера. Це офлейн російського колективу Dota All Stars International. Того колективу, який за золотом переграє своїх суперників. Ну і за експіріенсом тим паче. 2000 за експою і 1000 з копійками за золотом попереду Dota All Stars.
Ну, так, у нас, я так розумію, фентезі. Намагається вбити кур'єра, ну, тут Лемон Докс розуміє, що саме чекає на кур'єра. Якщо він полетить, ні, кур'єра забирають. Забирають кур'єра, QW, дуже вчасно. Юзає Sonic Wave. По-перше, забрали мідлейнера, по-друге, забрали кур'єра. Ну і тут Дазл має загинути. Так, це два кіли вже від колективу Dota All Stars. Далі женуть у нас Steph Style. Steph Style, уявленьки, ну куди ж тут сховаєшся? Також розвалили в нас Steph Style. Ну і Таня 15 літ. Даблкіл у цьому файті. Ось така у нас Таня, і ось така у нас Таня потужна у свої 15 років. Розумієте, що з нею буде, коли Таня трохи... Хотів сказати, стане трохи більш мужньою. Зрозуміло, що Таня 15 літ ніяка не Таня. Все ж таки, Бісмастер дуже вдало перемістився на мідлейн, забрали три фраги гравці колективу Dota All Stars, чи вбили кур'єра. Це безумовно плюс для російського колективу. 3000 виграють за золотом, за експіріансом теж майже 3000 на початку 8-ї хвилини. Це безумовний плюс. Торен пішов від Мирич. Спіймали у нас Дазла. Навіть не було можливості проюзати Грейв на себе. Розвалили дуже швидко. Queen of Pain забирає цей фраг. І 1-0-3 стає кида у нас у QW. Ну і за нетворсом, я думаю, що колектив Dota All Stars випереджає своїх суперників. QW 3500 і... Так, Таня, що ти робиш? Таня у нас забирає Брістлбека. 5 на 1 стає рахунок. Ну, просто домінування по всій карті від Dota All Stars. Я думаю, що можливо цей матч завершиться у нас достатньо рано. І чим раніше цей матч завершиться, тим швидше можна буде переключитися на Лігу Європи, де наразі у нас Дніпро буде грати проти Севільї. Разом до перемоги. Ну що, Шрілі у нас спіймали. Шрілі під грейвом. Шрілі робить тип-аут. Не дають можливості у нас проюзати тип-аут Шрілі. І прибирають з карти цього героя. 4500 дота виграє за золотом. 3500 виграє за експо. Досвіду багато, грошей багато. Купуй все, що забажаєш взагалі-то. Іди до супермаркету, купуй собі перемогу. 8,5 хвилин. Домінування нарощується від Dota All Stars. Російський колектив Lemon Docs навіть не відчуває на карті. Ми бачимо, що таке трапляється так. Ух! Пш! Інтерактив. А тобі самому якою мовою приємніше і зручніше коментувати? Дніпро грає у 22-й. 22-й за Києвом, та 22-й, звісно ж, за Москвою. Грає проти Севільї. Це фінал Ліги Європи. Хто дивиться Доту, у цей час той лох. Так от, стосовно питання, якою мовою приємніше і зручніше коментувати. Стосовно приємніше, тут жодних коментарів. Неприємніше ані тою, ані іншою мовою. Однаково приємно, але зручніше, звісно, російською, бо... По-перше, оточення у мене російськомовне, по-друге, російськомовна сім'я, по-третє, я-то взагалі-то російськомовний. Ось тому, звісно, не дуже вільно я веду стрім, так що вибачайте, що десь якісь емоційні недоробки будуть стосовно мого стріму, бо... Емоційно трохи стрім на перших етапах буде програвати російськомовному нашому стріму, нашому касту. Ну, я думаю, що це все питання часу. Тобто не перестаю повторювати, тому як трошечки адаптуємося, то буде все більш-менш емоційно та повернемося до стандартного нашої насиченості, яку мали касти на Ігрокам ТВ. Українською розумієте, так, гравцям ТВ. Так, гравцям ТВ. Гравцям ТВ. Ну що, Бісмастер у нас продовжує знущатися над колективом Lemon Docs. Забрали офлейнер, забрали клоквірка. Тут офлейнер наказав офлейнера. 4 на 1 у Бісмастеру. У Бісмастера вже є
Нікра, є вже Нікра першого левелу, ще й 600 золота на руках для Тані. Таня в 15 лет. Неймовірно заможня у нас. Заможня російською мовою – це багатая. Для усіх, хто вперше чує її. QW. Чіпляє у нас із скіла. Можуть забирати його. Фентезі. Нема фіжену на хайграунді, тому в Disruption не відправили у нас СФ. Ну, це саме ця ось недоробка з боку Dota All Stars і врятувала життя мідлейнеру Лемон Докс. За золотом. 4,5 Dota All Stars за експіріансом 3000 і трошечки темп свій збавили Dota All Stars. Російський колектив має давити більш потужніше, якщо вони бажають завершити цей матч, ну, десь у найближчі хвилини. Якщо найближчі хвилини, то, бодай, найближчі 10 хвилинки. Так, Bristol Back через Eclipse, мають його забрати. Steph Styles поблизу. Таня, 15 літ, дуже сильно просідає за хелспойнтами. Забирають у нас Таню, Sonic Wave від QW і даблкіл у цьому файті. Мінус 3 робить колектив Dota All Stars. Вони втрачають лише свого офлейнера. Тому, звісно ж, вони в плюсі. 493 за золотом, 736 за експіріансом. Ось за експіріансом в плюсі більш Lemon Dogs. Це один... одинокий фраг, який вони зробили, і все одно ви бачите за експою плюс для Lemon Dogs. Ну, трохи виправили свою ситуацію, але все одно ситуація дуже скрутна для них. 5 з залишком за золотом Dota All Stars і за експіріансом 3 також з копійками для російського колективу. Ігор Циганик, Роберто Моралес. Це Віктор Вацько, хлопці. Вже є Oblivion Staff. Один для QW, другий у стеші також для QW. Ну і трохи лишилося до придбання самого Оркіду. Бачимо, що робиться за нетворсом. 6500 QW проти 5300 від SF. Також 6600 у нас у БЗЗ. БЗЗ немає собі рівних. Mask of Madness для Луни. Mask of Madness. Ну і наступний артефакт, я думаю, буде Black King Bar. Незрозуміло взагалі тоді, чим вбивати Луну. Bristol Back у нас вангвардом через Quill Spray. Так, це достатньо потужно, але не забуваємо SF. Основний демедж на цьому етапі десь з цими артефактами, ви бачите, що купує собі SF. SF виходить у нас в м'яку, тому, звісно, що SF демедж наносить через Requiem of Soul. Тому якщо ранній БКБ з'явиться у нас на Луні, на якій грає БЗЗ, то пробивати її просто не буде чим. Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack. Скажи, будь ласка, чи є можливість спробувати свої сили в коментуванні українською, чи без шансів взагалі? Так, вірно написали. Якщо у вас там якісь є побажання, чи якщо у вас є якісь наробки чи ідеї стосовно стрімів, чи бажання співпраці, ви пишіть у ВКонтакті усі лінки на нашу групу та на адміністратора цієї групи, на мене, саме того, хто зараз в ефірі. Пишіть у приватній меседж, там будемо обговорювати це питання. Ну що, піймало нас Шрілі. Шрілі у своїх когах, та я думаю, що він не дуже радий, що у своїх когах залишається. Шрілі на лоу ХП, QW, ще один Scream of Pain, Sonic Wave від Квопи, і забрали вже у нас. Забрали у нас Клокверка, я думаю, що всіх тут просто, хто тут знаходиться, можна відправити до фонтану. Ну і далі у нас женуть скіли, скіл, мабуть, теж загине. Тепаут намагається зробити скіл, ну і зробить, 3 в 0, подралися, так. БЗЗ на лоу ХП, у БЗЗ один хелспойнт. Біжи, навіть не повертайся назад. Луна на одному хелспойнті у нас виживає. Як це було зроблено, не зрозуміло. Так, куди, Луна? Не зрозуміло, як так трапилася ситуація. Я б зрозумів, якщо б у піку колективу Dota All Stars був Дазл, який кинув би грейв, та Луна вижила б за допомогою цього грейву. А просто тут, ну, якийсь... Просто дикий фарт для Dota All Stars. Ну, у цьому файті вони, я думаю, що укріпилися стосовно свого золота. Ну, я думаю, це факт.
8 тисяч за золотом, за експірінсом 5 з копійками також для Dota All Stars. Ну і, звісно ж, у цьому файті вони, ну, якщо не крапка, то, мабуть, якась кома у цьому матчі перед крапкою, перед завершальним якимось акордом, який необхідно до Total Stars зробити. Тобто якийсь файт, тім вайб зробити, і я думаю, що нервова система Limadox дасть збіг, і можна буде переходити на наступний матч. Наразі у нас 17 хвилина, за золотом 8 тисяч, за експіріансом 6 тисяч з боку російського колективу. Давайте подивимося, що у нас по артефактам. Є вже Оркіт, і був в файті Оркіт від Queen of Pain. Наступний артефакт, думаю, буде Аганім. У Бістмастера вже є Некрономікон другого левелу. Є, звісно ж, Boots of Speed. Грейд цього артефакту не буде. Аж до появи третього Некрономікону. Фентезі вже має Медальйон of Courage. Є також у нього Tranquil Boots. Є також Magic Wand. Ну, я думаю, що Solar Crest буде від Фентезі. Луна. Заробляю собі гроші на БКБ, БЗЗ просто має купити, ось і придбав вже БКБ. БКБ летить до мейн-керрі колективу Dota All Stars. Ну і Мірич має Баклер, готується вийти в хедрес і буде м'яка на Кун. Мабуть, Кунки все-таки, бо Кунці, ну, це просто, як каже мій товариш, ховайся в жито. Клоквірк з боку колективу Лемон Докс має Чейнмейл, має Стаутшилд і взагалі-то нічого гарного немає більше. У Брістлбека є Вангвард, є також Power Threats, є також Огр Клаб. Ну і так, от нас просідає по ХП Ліон, і тут залишається також і мейн керрі та по сумісництву мідлейнер колективу Лемон Докс SF. З чим у нас загинув SF? Що у нього було на руках? У нього була Мека, але Мека не рятує від того убердемеджу, який наносить наразі Луна. У SF-а була Мека, був ПТ, ну, був і лишається Ring of Aquila, але побачимо активі лише після його появи з таверни. Це буде через 20 секунд. Леон. Без артефактів взагалі-то. 1500 є у Леона. Леон Блінкдагер намагається собі придбати, якщо вдасться, якщо встигне до завершення цього матчу. У Дазла також повна бомжатіна, якщо виражатися звичною для себе мовою. Вангвард, Огрклаб, ПТ у нас для Брістлбека. Демедж через Квілспрей, ну і трохи є з руки, ну не те, щоб трохи, нормальна кількість демеджу. Ну і Клокверк ми бачили, покірк у нас теж не дуже багатий. Ну що, Dota All Stars, 8 тисяч за золотом, за експіріансом, 5 з копійками також у їх активі. Вони перемагають з рахунком 17 на 5, не йдуть у наступ, незрозуміло чому. Вже є у Бісмастера третій Некрономікон, подивимося, що зі скілом буде в соло робитися. У скіла 33 секунди кулдаун на ТП, це може стати проблемою для мідлейнера команди Lemon Dogs. Ну, поблизу був уже у нас Дазл, був також Клокверк. Тому не дали просто так загинути SF-у, але все одно розуміємо, що зараз дуже потужний Бісмастер. Дуже. АВП Таня 15 лет, у свої 15 років, ну, одна з найсильніших дівчат у цій доті. Ви бачите, що з біцухою Таня робиться. Чи то гормони, чи то просто дикий кач та постійні тренування у залі. Ну, залізу, я думаю, Таня тягає краще за всіх. Кидабелою побачив ескіла. Відігнали його на хайграунд. Тут з хайграунду, я думаю, він розуміє приблизно, що чекає, якщо підійметься сюди Луна плюс Shadow Demon, ну, Демон. Все, Dota All Stars пішли на Рошана. 10 тисяч є за золотом їх перевага, і за експіріансом 6 тисяч також від Dota All Stars. А нельзя на Russian говорить.
Звісно ж, можна говорити на Russian, тільки не у цьому касті. Коли вийду з колегами про щось говорити, буду говорити Russian. Це офіційний стрім ЄС-порталу, офіційний стрім україномовний, тому, звісно ж, ніякої російської мови ви тут не почуєте. Російська мова на іншому каналі, звичному партнері ЄС-порталу. Ми новий партнер ЄС-порталу, нова офіційна студія, яка кастить українською мовою, лише українською мовою, бо іншої можливості просто немає у нас. Тому ж я або вчить українську, або просто не зволікайте. Все одно назви усіх скілів, назви усіх героїв, все це є на універсальній англійській мові, тому, звісно ж, я думаю, що звикнути не проблема. Кідабли повертаються до гри. Ну, Роху мають забрати Dotal Stars, навіть без якоїсь супротиву від Lemon Dogs. Тут, по-перше, просто немає сенсу файтитися, по-друге, немає можливості підійти. Географічно розташований Lemon Dogs у нас у топ-частині карти. Тому що, звісно, навіть не встигли б підійти та якоїсь шкоди завдати колективу Dotal Stars. Продовжується буфонада Dotal Stars. Lemon Dogs просто тут немає тих сил, які б зупинили зараз пік Dotal Stars. Ну і далі ситуація буде все гірше і гірше. SF у лейтовій грі. Так, Таню у нас піймали. Наша Таня громко плаче. Ну що, підчепили Таню? Таню розвалили дуже швидко. 15-річну дівчину усією, просто усією бандою розвалили. Знайшли собі жертву. Бісмастер відправляється у нас в таверну, ну і з'являється перший вдалий артефакт для Ліона. З'являється дагер у Стефстайла. Так, давайте взагалі за артефактами пробіжимося, подивимося, у кого що є. У Шрілі чінмейл є Rope of the Magic, залишилося ще трохи назбирати до появи Блейдмейла. У Брістлбека є Вангвард, а також Блекінгбар прилітає до керіє колективу Lemon Dogs. Дазл у нас без артефактів, але є у нього 1500 на руках. Ліона ми бачили. Ну і SF. У SF є Мека, у SF є Ring of Aquila, є Power Threats. Нічого нового для SF не з'являється. З'являється, є вже БКБ для Shadow Fiend'а. Треба тільки кур'єром собі його принести. Таня. Таня, що з тобою сталося? Таня гине у нас вдруге. Просто вдруге гине і гине на рівному місці. Ніхто не примушував Бісмастера в соло виходити на тріплу колектива Lemon Dogs. Тому, звісно ж, фраг не вимушений фраг, бо так трапилось, бо так забажав сам Бісмастер. Погана тенденція, якщо повторювати декілька раз цей мув, то можна якось і втратити усю перевагу. Наразі 10 тисяч виграє Dotal Stars, і по експеріенсу 6 тисяч також для російського колективу. Ну що, у нас Луна. Луна БКБ. Чи вдасться проюзати? Так, проюзав БКБ, також Манта Стайл, ну і все. І Екліпс, і почався розвал у стані колективу ЛД. Брістлбек. Єдиний, хто взагалі-то може близько підходити до Dotal Stars. Знов-таки на 5 хп, на 3 хп. Луна, ну, наступного разу, мабуть, виживе у нас мейн-керрі колективу Dotal Stars. БЗЗ. Ну і спіймали ще й Дазла. Дазла мають розбирати, це не проблема. Ну і 2 в 1. Закінчився файт. Я думаю, що все-таки на користь колективу Lemon Dogs, бо вони дуже багато програвали
Але Dota All Stars мають чисельну перевагу та мають її реалізовувати у спущений Таур на мідлейні. Т2 на мідлейні має падати, ну тут є фентезі, тут є, звісно ж, кабан від Тані. Танін кабан. І Танін кабан. Просто пригадую якісь, не знаю. Якісь розбірки у, десь під під'їздом. Зараз Танін кабан прийде, вам всім розкажуть. Ви бачите, що з нетворсом робиться. 14 тисяч заробляє вже БЗЗ для QW, майже 13 тисяч нетворс, ну і 12 тисяч для SF. Тобто і Queen of Pain, і Луна обігнали у нас Ескіла. Ну і далі вже йде Bristol Back. З просто жахливо невимовним нікнеймом. Так, написали цей нікнейм у нас у чаті, я навіть не буду це голос говорити, бо це просто перелом язика. Не бажаю я з цією травмою ще зі стрімів вийти на тиждень чи два. Не зрозуміло, чому Dota All Stars не йдуть у наступ. Не зрозуміло, бо є усі необхідні артефакти, є треті некрономікони, є дагер, також у Тані є у Queen of Pain, Оркіт є БКБ. Можна навіть тут Аганіма вже придбати після ще. Половину після вдалого файту. Є форстаф у Shadow Demon, є також медальйон в Кураж, у Кунки є Мека та Аркан Буце. Ось, я думаю, той, хто буде збирати Guardian Greaves. Хто має збирати Guardian Greaves, бо крім нього просто нема кому. Ну і у нього всі артефакти для цього є. Треба ще 500 за золотом отримати. Це питання, я думаю, що однієї, може, двох хвилин, чи одного якогось вдалого файту для Dota All Stars. Ну що, малюють у нас якісь схеми Lemon Dogs. Вони бажають піти топом. Але якщо йти топом, то мені здається, що можна нижній лайн, наприклад, втратити. Ну, QW, бачить у нас Dazzle. Є Silence, тому Dazzle, звісно ж, тут гине. Як Silence паде, Dazzle відправляється до таверни. Зробили один мінус, можуть йти далі. Dota All Stars, бо є, по-перше, чисельна перевага, по-друге, вони просто сильніші. Сильніші за кількістю важливих артефактів, сильніші за левелом, сильніші за спелами, які можуть вкастувати у файті. Все одно вони просто марнують час. Вони не реалізують свою перевагу, і це може поганий жарт зіграти з колективом Dota All Stars. 12 тисяч вони мають перевагу за золотом, 7500 за експіріонсом, і все одно не йдуть у наступ. Навіть не зрозуміло чому. Чого ще не вистачає, давайте подивимося. Може я якийсь момент пропустив. Guardian Greaves є вже у Mirage. У Лун є 2600, на руках є Mask of Madness, є Mantastyle, є БКБ. Так, у Shadow Demon є Форстаф, є медальйон, так, ми це все бачили, нічого не треба. Ну все, Guardian Greaves зараз кур'єр вже принесе, міні-скрін, і подивимося, що буде у файті коїтися із колективом Lemon Dogs. Відправляється фентезі у нас на нижній лайн, просто відпушити Т1, щоб не надати жодної можливості ЛД якось свою економічну ситуацію виправити. Я вже розумію український. Є, це значить єсть. Так. Так, це значить да. Так, спіймали у нас Bristol Back. Ну, тут кайт буде безумовний. Взагалі-то Bristol Back, є на ньому медальйон, тому, звісно ж, Bristol Back розібрати не проблема. Так, це танк. Це танк, який має у себе дуже багато демеджу. Е...
ну, має отримувати багато демеджу та виживати. Але все одно, таку кількість чи мінус деф, які зробили до того Старс, звісно ж, не пережито. Ну, спіймали у нас Queen of Pain. Queen of Pain у нас спіймали. Все, що можна було проюзати, проюзали. Finger of Death у неї, я так розумію, був US Spike тут і Hex від Steph Style. А мідлейнера колективу до того Старс розібрали. Так, Primal Roar, що в нас від Тані. Таня нагарчала тут просто на ескіла. Ескіл, БКБ, тип-аут. Чи не тип-аут, що він робив, не зрозуміло. Сеф кастував у нас Requiem of Soul, так і не зміг його вкастувати, і вбили у нас Сефа. Ні, не кастував він Requiem of Soul, він робив тип-аут. Він робив тип-аут і просто там кастував, махав руками, я думав, що це, можливо, Requiem of Soul. Ні, він просто робив тип-аут під БКБ. Тут і фіз демеджу вистачило колективу Dota All Stars. Це вже дуже тривожний дзвоник для Lemon Dogs. Ну, як і весь цей матч. Не зрозуміло, чому 30 хвилин продовжують у нас стояти на місці Dota All Stars, бо могли вже вспушити High Ground Lemon Dogs. Спіймали Брістлбека. Брістлбек повертається на крест, також пішов у нас Торрент. На нього Брістлбек юзає БКБ, просто піти звідси. Чого чекає до Dota All Stars? Незрозуміло. Чого чекає, незрозуміло, і чого дочекається? Також незрозуміло. Чи то буде камбек від ЛД? Ну, як дають час, то можна час не гаяти, можна час цей витратити на фарм, бодай, свого лісу, чи, можливо, якихось лайнів. Ну, бачимо, що Ліон, наприклад, підпушив лайн. Ліон половину тавору разом із кріпами спушив. Зпушив. Ось Кіла, вже є квартер став, готується вийти у Баттерфляй. Чи буде МКБ у Луни? У Луни є 5200 на руках. БЗЗ може придбати, ось, будь ласка. БЗЗ просто придбав собі Баттерфляй, один вдалий клік. Тепер не зрозуміло, що робити з БЗЗ. БКБ не дає можливості пробити його магічним демеджем, а Баттерфляй не дає можливість, наприклад, тому самому СФу пробити його з руки. Ну і тепер чим бити БЗЗ, не зрозуміло. Лише квілспрей від Брістлбека. Оце фіздемедж, який не може не влучити по БЗЗ, та й по всіх героях Dota All Stars. 15 тисяч перевага Dota All Stars за золотом, 9 за експіріенсом. Ну все, взяли Aegis, просто пішли спушили хайграунд. Що робити ще? Нащо гаяти час? Нащо? З'являється у СФа Баттерфляй. Окрім Баттерфляю нічого на демедж немає, а ось у Луни є, окрім Баттерфляю, ще і Манта Стайл. Ну і є Mask of Madness, є ще Moonglave, не треба про це забувати. Так, значить, Primal Roar від Тані на Брістлбека. Брістлбека ще й на Торрент у нас підіймає колектив Dota All Stars. Починається пуш, Некрономікони третього левелу. Так, СФ, бий нас, бий. Хто може вбити нас? Зараз Некрономікони просто півобличчя Брістлбеку відірвуть. Розвалили Брістлбека, і скіл повертається у нас на хрест, і скіл одразу підлітає у нас у Торрент. Пішов Requiem of Soul від Shadow Fiend'а, де знаходиться Лун. А БЗЗ просто юзає БКБ. Просто юзає БКБ і просто з руки розвалює у нас колектив ЛД. На лоу ХП Шрілі. Шрілі до того ж майже не приймав участь у цьому файті. Все одно йому дісталося дуже сильно. QW переміщується на мідлей. Готові колектив Dota All Stars продовжувати файт. Торрент по Брістлбеку. За демеджем це не дуже сильно пробиває Бріста, однак це, ну, неприємно, просто неприємно, я не знаю, просто неприємно з моральної точки зору постійно бути на цих хрестах, постійно літати разом із Торрентами. QW спіймав на Шрілі, Шрілі під сайленсом, юзає Blade Mail, ну QW з БКБ. Яка йому різниця взагалі? То Шрілі не гине, Шрілі під грейвом, Шрілі на власний фонтан відправляється. Другий лейн падає. Мідлейн спушили, нижній лайн також спушили гравці колектив Dota All Stars. Ну і просто заходити за топлейн? Ні, не заходити. Заходити наступного разу у наступній грі. Ну що, я думаю, що ми можемо привітати колектив Dota All Stars з перемогою у цій грі. Ну, я думаю, так є. Так ось, привітаємо Dota All Stars International з перемогою у
першому матчі даного Best of 3, даної Best of 3 гри. Вони перемагають і ведуть з рахунком 1-0. Ведуть з рахунку 1-0. Не забудьте, будь ласка, не забудьте, якщо вам сподобалося або не сподобалося, про всяк випадок підписуйтесь на наш канал, жміть фоллоу, та також, звісно ж, заходьте до групи ВКонтакті, і там можете долучитися до нашої течії, до нашої студії. Ну і, звісно ж, побачимося з вами, я думаю, десь хвилини через 4-5, ну, до 10 хвилин наступне лобі, і ми чекаємо відповіді. Чи зможуть Лемондок зібратися та розбити до Total Stars обличчя? Бодай один раз це все ми побачимо наразі. Все, не перемикайтесь, далі буде цікавіше, побачимося через невеликий час.